130 осіб звернулися до медичних закладів міста з симптомами грипу та ГРВІ протягом минулої доби. У деяких з хворих виявили COVID-19. Таким чином, вранці 22 липня у місті зафіксовано новий антирекорд. За добу кількість хворих на коронавірус зросла більше, ніж на 20. Всього лабораторно підтверджено зараз 611 випадків захворювання на коронавірус. Подолали хворобу вже 514 осіб. Ще 12 пацієнтів 21-ї лікарні з підозрою на інфекцію очікують на свої результати обстеження. На апараті штучної вентиляції легень наразі не знаходиться жоден з хворих. Лікарі вкотре нагадують, у місті продовжують свою роботу мобільні бригади, які обстежують людей вдома. Мобільними бригадами міста було обстежено вже 6859 пацієнтів та здійснено 2086 виїздів. Завдяки їх роботі ми отримали 405 позитивних результатів. Щодо Дніпропетровської області, протягом минулої доби виявили ще 36 нових випадків коронавірусної хвороби. Таким чином, 1260 мешканців регіону мають лабораторно підтверджений діагноз COVID-19. 1067 людей вже побороли недугу. Померли, на жаль, 25 пацієнтів. Лікарі вкотре звертаються до людей з проханням дотримуватися правил особистої гігієни та не порушувати карантинний режим. Закликаємо вас бути свідомими, берегти своє здоров'я та здоров'я оточуючих. Та наполягаємо на дотриманні карантинних вимог, а саме соціальне дистанціювання, використання засобів індивідуального захисту, гігієна рук та етикет кашлю та чхлення.